Доброго дня! Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Сьогодні Миколаїв попрощався із солдатом 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Яном Пуцулаєм, який загинув в бою з ворогом на сході України. Церемонія відбулася у 45-му гарнізонному будинку офіцерів. Проводити в останню путь 22-річного Яна прийшло кілька сотень людей – товариші по службі, друзі, рідні. Ледь тримається на ногах, знесилена від горя мати хлопця. Мамин красавчик, ти де ж ти? Покажи мені, синулю мою. Досі не можуть прийти до тями і товариші по службі. Це був для всіх шок, тому що ніхто такого не ожидав. У нас попередня ротація була, рік назад всі повернулися живі-здорові, а в цьому випадку всі, навіть можна подивитися, скільки зараз людей прийшло на прощання, самі можете зрозуміти. Солдат Ян Пуцулай загинув 31 січня під Авдіївкою. Під час виконання бойового завдання в хлопця влучила куля ворога. Він загинув під час бою. Куля влучила у голову хлопцю. Ніхто від цього не застрахований, він виконував свій обов'язок. Саме гірше те, що завжди гибнуть ті, які кращі. І ми їм пишалися. І ніхто навіть не думав, що так може статися з таким хлопцем. До зони проведення антитерористичної операції Ян Пуцулай поїхав у вересні 2017 року. На фронт попросився сам. Там потрапив до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. До цього з 2016 року служив 204-й бригаді тактичної авіації імені Олександра Покришкіна на посаді механіка-водія. За цей хоч і короткий час запам'ятався лише з позитивної сторони, зазначають військові. Оскільки я його бачив, завжди такий веселий, такий живчик, можна сказати. Ну, тобто, дуже позитивна людина була. Мав авторитет в колективі. Сам зголосився їхати на ротацію в зону проведення антитерористичної операції. Проявив, так би мовити, почуття патріотизму та свідомість громадянина України. Поховають Яна в селі Широколанівка Веселинівського району, там, де проживають батьки героя. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Минула доба на сході України обійшлася без втрат, але російсько-окупаційні війська продовжили порушувати мирні домовленості. Чотири рази вони гатили по позиціях Збройних сил України. Про це повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. Окупанти продовжували застосовувати по позиціях захисників України важкі міномети, нахабно порушуючи мінські домовленості. На Луганському напрямку ворог активізувався у районі Світлодарської дуги. У вечірній час противник понад дві години вів вогонь по позиціях наших оборонців поблизу Луганського. Зі 120 і 82-мм мінометів, озброєння БМП та великокаліберних кулеметів. Із таких же видів озброєння вдень та увечері бойовики обстрілювали опорні пункти сил АТО неподалік Троїцького. Депутати міської ради зібрались сьогодні на сесію, планували обговорити зонінг та подовжити оренду на земельні ділянки. Однак рішення ухвалили лише щодо одного з 37 питань порядку денного. Чому так сталося, далі у випуску. 21 питання порядку денного стосувалося зонінгу Миколаєва. Проблема з ним не вирішується майже два роки. Управління будівництва та архітектури підготувало проєкт, який депутати затвердили. Однак депутатське рішення опротестувала прокуратура. Апеляційний суд залишив його без змін, тож всі ці питання значились у порядку денному під грифом «Негативний висновок юридичного департаменту». Народні обранці запропонували заслухати спочатку профільного заступника міського голови Юрія Андрієнка. Мы с вами можем работать с теми земельными участками, которые уже сформированы, то есть принимать и рассматривать решения, рассматривать и принимать решения, которые касаются существующих договоров аренды, договоров пользования или передачи стороны пользования. Олена Кисельова зауважила, що відсутність зонингу фактично дозволяє підприємцям користуватися земельними ділянками безкоштовно, адже договори оренди законно оформити неможливо.
А мы в следующем с вами заседании спросим у прокуратуры, как она возвращает самовольно захваченные земли, на которых идет строительство коммерческими структурами. И город с этого не получает ничего. Виконуючи обов'язки міського голови Тетяна Казакова запропонувала підтримати пропозицію одного з депутатів Анатолія Дюміна. У нас остається з вами все одно вопросов 25. Это про продовження аренди. 16. Это мы имеем право принять, я могу подписать эти договора аренды для того, чтобы поступали деньги в бюджет. Поэтому я поставлю на голосование пакетное, исключить те вопросы, которые по зонингу не проходят, и за 16 вопросов, все-таки 16 вопросов пройти голосование. Депутати цю пропозицію підтримали. Всі питання щодо зонінгу з розгляду були зняті. Залишилось 16 пунктів порядку денного, що стосувалось оренди земельних ділянок. Депутати дали добро лише на один проєкт рішення. Інші 15 ще раз будуть внесені на земельну комісію наступного понеділка. Як висловилась Тетяна Казакова, міськрада фактично поховала цю земельну сесію. Закінчили засідання теж достроково. Під час розгляду різного кількість депутатів в сесійному залі зменшилась, і сесія стала неповноважна. Олена Міщенко, Олександр Пантелев. Зіні новини Миколаївщини. Конфлікт в Миколаївській міській лікарні номер 1. Колектив кардіологічного відділення виступив проти призначення нового завідуючого. Медика не пустили у приміщення. Думку обох сторін вислухали наші кореспонденти. Повідомлення про те, що звільнюють завідуючого кардіологічним відділенням, для всього персоналу лікарні було несподіванкою. Главный врач больницы поставил его в известность о том, что он должен за один день, полусуток, что он должен уйти с своего заведования. Вот. Мы услышали. Причина? Возраст. Он столько лет отдал этой больнице. Он вырастил таких кадров. Сколько больных обязаны ему своей жизнью. И такого человека надо было проводить с почестями, да. А не вот так вот растоптать, растоптать. Мы не можем этого позволить. На захист Ігоря Ковальського висловлюються і його пацієнти. Я сам имел два инфаркта, и дважды меня вытаскивал с того света Ковальский. И поэтому для меня это просто как гром среди ясного неба. Сам Ігор Ковальський знаходиться на лікарняному. Я на больничном сейчас, не образовать не могу, у меня вот Лягина фаренгит. Ситуация в больнице нормальная, больница работает в штатном режиме. Все после будут, когда с больничного, потом будут все вопросы. Надію Цихоню, яка працювала заступником головного лікаря Центру первинної медичної допомоги номер 1 та повинна була сьогодні приступити до виконання обов'язків завідуючого кардіологічним відділенням, персонал лікарні просто не впустив у приміщення. На сегодняшний момент я в административном корпусе решаю вопросы по документообороту, поэтому какой располагаете вы информацией, можете со мной поделиться. У лікарні вважають, що Цихоня не має достатнього досвіду, щоб очолити кардіологічне відділення. Все знают Надежду Ивановну, какой ее стаж работы, что она не работала еще в стационаре кардиологическом отделении. Я считаю, обоснованно взбунтовалось отделение. И врачи, и медсестры, и весь другой персонал. Это же самое поддерживает все руководство больницы, чтобы вы знали. Про відсутність необхідного досвіду говорить и сама Надія Цихоня. Есть у вас опыт работы реанимационной? Реанимационной нет. У міському управлінні охорони здоров'я Надію Цихоню вважають гідним кандидатом на посаду. Лікар з достатнім стажем, з достатнім досвідом роботи, займалася протягом 17 року, це те, що я знаю, допустим, програмою «Доступні ліки», знає всю амбулаторно-поліклінічну службу. Вона лікар-кардіолог, вона до вчорашнього дня суміщала як лікар-кардіолог. Втім, після протесту персоналу лікарні призначення Надії Цихоні кардинально змінилося. В принципі, то, що говориться, где-то под собой имело место. На сегодняшний день Надежда Ивановна Цихоня зачислена под моим приказом как врач-ординатор кардиологического отделения. Игорь Петрович как занимал должность заведующего отделением, так он эту должность и будет продолжать занимать. Тетяна Филиппова, Игор Чорний, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Інформації буде більше.